У ЄС тим часом не в захваті від погроз Трампа на адресу Ірану. Там усе ще сподіваються, що ядерну угоду можна врятувати. Німеччина, Велика Британія та Франція зробили з цього приводу спільну заяву і сьогодні обговорюють шляхи збереження угоди. Олена Абрамович продовжить. Переконувати Ірак варто аргументами, а не погрозами. Таку чи то пораду, чи то критику на адресу США висловив міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас. Євросоюз неабияк занепокоєний вимогою Іраку вивести американські війська та виходом Ірану з ядерної угоди. Термінові зустрічі з цього питання провели і посли НАТО, і в євроінституціях. А Берлін, Лондон і Париж опублікували спільну заяву із закликом до деескалації. Ми закликаємо всі сторони виявляти максимальну стриманість і відповідальність. Насильство в Іраку необхідно зупинити. Особливо ми закликаємо Іран утриматися від подальших насильницьких дій і скасувати всі заходи, що не відповідають СВПД. Теоретично, Іран може тепер зайнятися виробництвом високозбагаченого урану для ядерної зброї. Водночас офіційне урядове повідомлення не містить таких оголошень. Тож у ЄС сподівається, що шанс домовитися з Іраном не робити цього ще є. Ми взяли до відома оголошення Ірану про відмову від обмежень на збагачення урану. Це було б іще одним серйозним порушенням ядерної угоди, але хочу наголосити, це не означає автоматично припинення угоди. Наша мета – зберегти її. Ми проводимо переговори з цього питання насамперед із нашими британськими та французькими партнерами, а також із китайською та російською сторонами, які беруть участь у ядерній угоді. На перемовини до Брюсселя запросили й міністра закордонних справ Ірану. Запрошення надіслав глава дипломатії ЄС Жозеп Борель. Він також написав у себе на сторінці у Твіттер, що глибоко засмучений оголошенням Ірану і що імплементація ядерної угоди наразі важлива, як ніколи. А його речник заявив, у ЄС пильно стежитимуть за розвитком подій. Нам дуже шкода бачити оголошення Ірану, але ми повинні стежити, що говорить Міжнародне агентство з атомної енергії про дії на місцях. Тож, хоча Жозеп Борель і висловив глибокий жаль щодо оголошення Ірану, водночас він наголосив, що ми покладаємося на перевірку всіх кроків, які робить Іран. Тим часом у Франції попереджають про можливий економічний спад через ескалацію на Близькому Сході. Міністр фінансів Франції Бруно Ле Мер заявив, що нинішня напруженість може пожвавити активність терористів ісламської держави в Європі та, відповідно, негативно вплинути на глобальне економічне зростання. Тож Євросоюз докладатиме усіх можливих зусиль, щоб хоч якось врегулювати ситуацію. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».